Київ, столиця України. Знаменитий Майдан Незалежності. Символ оранжевої революції і незалежності України. Главним образом її незалежності від Росії. Політологи називають Україну розорваною країною. Іменно тут, по її території, пролягає границя між двома цивілізаціями – Западною католічною і Восточною православною. Удалось ли Україні за 22 роки її незалежності преодолеть розрив між Востоком і Западом? Змогли ли її граждане стати єдиним народом? І можна ли назвати Україну состоявшимся государством? Дарія Асламова, спеціальний кореспондент телевізії «Комсомольська правда».